тоже снегопад, правда. Улиця Селянська у Львові. Є така вулиця. Ну, майже перша година дня. Вулиця після ремонту. Теж, хто пам'ятає, як тут було раніше. Важко було перейти. А тебе. До того, як тут відкрилося АТБ, тут був магазин «Бар Віно», хто пам'ятає. Це хвильова вулиця. А до того був магазин з типово радянською назвою «Кооп». Скутару приймали тут. А ці будинки проводжди, вони відносно новіші. П'ятий поверхівки зліва, вони тут дуже давно знаходяться. А які піца, піцерія відкрили зараз. Дуже багато відкривається у Львові, не тільки у Львові, фактично на кожному кроці. Мережа, яка дуже і дуже активно розвивається. Подобається їхній слоган. Глядь, яка піца. Хто не звертав увагу, зверніть увагу. Піца на дровах праворуч, відносно недавно тут, але давніше, ніж яків піца. Праворуч пішла вулиця Квітки-Цісик.